Рома не говорит, да, знаешь, плюс-минус одного места. Влазь, що я тут? Влазь? Як? Ти ж дай руку. Що, не зуміли втекати? Тобі на дві руки. Давай, все. Але я тобі скажу, Денис, воно банально спускає. Чекай. Банально. А, ні, ви сказали, що ви вже не хочете, все. А не, все, тепер 5 минут лежу я. Як не твій тату мене викинути, ти мене решила викинути.